Ukrainian Media Network поки що на цьому каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайку одразу, для того, щоб знати, коли що виходить. Ми стежимо далі за подіями в Україні. Мене чути? Чути. Так, за подіями в Україні у нас війна, і у нас сьогодні дві хороші новини, вони генеральні. Це те, що Шарія злапали в Іспанії, але його відпустили. І тут може нам допомогти Дмитро Гадомський, який є юристом, бо його відпустили без паспорта під підписку про невиїзд. І, можливо, буде, як це називається, господи, хотів сказати, екзекуція, екстрадиція. От. І ще у нас є контрнаступ українських військ на Харківщині під Ізюмом. Це все будемо розглядати. І у нас багато всяких тем і про кордон, і те, що відбувається в Курську, в Маріуполі, погані новини є. І Азовсталь так і не вдалося забрати москалям. Це хороша новина. От, так що нас зараз троє, потім ще пізніше до нас долучиться литовець, і тому, очевидно, ми змушені будемо перейти на яку мову? На мову окупанта. Ну, тому що я литовську не знаю, а Андрюс Буткевичус не знаю. Кажи. Я думаю, он тебя будет понимать украинскую, на самом деле. Он говорит по-русски, конечно, но он будет отлично понимать украинскую. Я просто хочу, чтобы все дождались. Мы зависли. Потому что Аудрюс Буткевичус потрясающе интересный человек. Это первый министр обороны Литвы после распада Совка и один из лидеров движения Союзис за выход из Радянского Союза. Ну, в общем, проанонсировали. Справді багато матеріалу, як завжди. Меня слышно? Гадомський він показує нам, який він красивий. Так, тебе чути. Я нагадую. Ти нагадуєш, що ти красивий. Насправді я Дмитра хотів бачити в етері, вже домовлялися, в них багато роботи і хотілося уточнити, оскільки у нас вже була Тетяна Козаченко про День перемоги, про цей законопроект. З одного боку, з іншого, кожен робить рівно те, що може робити, і тому давайте ми почнемо з того, що ти зауважила. Це, якщо я не помиляюся, відео 52, це звернення військового, який вам говорить те, що треба сказати, те, що ми говоримо вам 71 день. Кожен має бути ефективним на своєму місці. Добре варите каву, варіть каву. Добре печете хліб, печіть хліб. Добре робите як волонтер, збираєте і гроші, і продукти, і так далі. Я вчора зводив волонтерів, між іншим, поміж собою. З Харкова і Донбаса. Ну, отак воно буває в житті. Ти кажеш, а ти того знаєш, і ти як логістичний центр. Отак от, знаєш, просто було. Я сподіваюся, воно піде на користь, поки Дмитро Гадомський підключиться знову. Давайте все ж таки звернення, це 52, це український військовий, який воює, і він вам розкаже стосовно питань, які у вас виникають, і те, що ви пишете маячню в чатіку. Привіт всім з назавжди українського Донбасу. Записую це відео, бо трохи накипіло. По-перше, через колег військових, яких я всіх люблю і поважаю, але оці ваші відоси мене запитає син або внук, що я робив під час війни. Я йому скажу, я воював, а ти що робив? Отакі відоси. І по-друге, жіночки і дівчата, які багато пишуть про те, що там у військові ви воюєте, а отут у нас в тилу чоловіки по кафешкам ходять, в ноутбуках сидять. Не дай Боже, там пивка випили чи підбухнули. Слухайте, оце все велика помилка, яка робить нас слабшими, до речі. І я поясню чому. По-перше, навіть якщо ми збільшимо чисельність нашої армії до 1 мільйона війська, то воювати буде лише кожен 15-й, тобто один військовий чоловік і 14 чоловіків цивільних в тилу.
бачити чоловіків в тилу неозброєних під час війни абсолютно нормально. По-друге, навіть за розрахунками міжнародних організацій на утримання одного військового потрібно 12 цивільних. Це в розвинених країнах, а у нас, де податки платять там через одного, то всі 25 людей треба, щоб утримувати. Слава Богу, там волонтери вигрібаються. Так от, солдата треба взути, солдата треба одягнути, нагодувати, озброїти, підвозити йому боєкомплекти. Хто це все забезпечує? Солдат не працює, поки він тут. Ще й отримує грошове забезпечення. Спасибі державі. Так от це все мають робити цивільні, в тому числі чоловіки. І по-третє, ну давайте вже зрозуміємо нарешті, що воює не військо, не тільки ЗСУ. І війну виграє не ЗСУ. Війну виграють тільки народи. Всі разом. Сильний фронт і сильний тил, який забезпечує цей фронт. Без сильного тилу не буває сильного фронту. Не буває. І щоб ми могли всім цим підарасам відповісти за наших дітей, за сльози наших дітей, за всі ці жертви, які вже вони тут наробили, ми маємо бути єдині, сильні, натхненні, звитяжні і не відчувати в собі провину, якщо ми, чоловіки, знаходимося в тилу. А і жінки, до речі, також відчувають провину, бо вони також служать тут, і дехто боїться, що сюди не потрапив. Ви робите свою справу, і це абсолютно нормально. Тим більше зараз в ЗСУ, ви знаєте, не потрапиш. Вже люди гроші приходять, і все одно не потрапиш. Бригади укомплектовані, фронт є. Тепер треба тил, який не гризе себе, по-перше, а по-друге, не гризе і інших. Не розповідає чоловікам, що вони мають бути на фронті. Не мають бути всі чоловіки на фронті. Будемо це розуміти, будемо єдині, натхненні, звитяжні, і так переможемо. Слава Україні! Це для розуміння, що хто кого... Так, Гадомський, це заборонений хід, коли в тебе кіт сидить, тому що у всіх є коти. Коти з'являються безперестанно. Він вільна тварина, він взагалі зараз був в іншій кімнаті. Я просто зауважу, що коти у нас, знаєш, як такий супровід постійний. Вони на фронті, вони в поруйнованих містах. У мене тут коти бігають, їх там 3 штуки, як мінімум, 4. Пси. Ну, тобто, це все, що нас робить людьми, воно, знаєш, така ознака дуже добра. Тому що не знаю, з якого боку підійти, але оце випадковості, які, знаєш, чергуються. Чого то я запросив, і Алена з нами, Алена Васильєва, підписатися на канал Мінавіта Онлайн, так само підписатися на канал Ukrainian Media Network, поставити вподобайку, кинути гроші українській армії. Мельничук вже зібрав гроші на пікап, тобто це вже не актуально. Саня Таран збирав гроші на всякі приблуди для військових і пішов на фронт. Там, де в нас є певні переваги, я маю на увазі фронт в цілому. І далі допомогти Харкову, це теж є в описі. Будь ласка, допомагайте волонтерам. Вчора, кажу, зводив волонтерів, які самі з Донецька, але із Харкова. Ну, одним словом, всі єднаються, і тут важливо все координувати. Координаційного центру немає, тому нема куди влупити ракетою. Що добре, тому що українці – це горизонталь. Дмитро, чому ти в етері зі своїм котом? Розкажи, що ви робите. Я думав, це ти маєш сказати, чому я в ефірі? Ні, я лише запросив. А ти розкажи, що ви робите. Що ви корисно робите. Тому що я тебе тут читаю в пабліках, але... Розкажу. Так, давай. Значить, що ми робимо? Ну, в нас юридична фірма, яка займалася завжди IT в мирний час. Тобто ми обслуговували аутсорсинговий бізнес, продуктовий бізнес, стартапи. І коли почалася, значить, війна, то кому потрібні юридичні послуги? Нікому. Всім. Окей. Ну, мені треба. Я потім напишу. Немає юридичної фірми, тому ти думаєш, що вони потрібні всім. Ну, в общем, на юридичному ринку взагалі-то зараз повна жопа, і роботи, до якої звикли юристи, її немає. Нам пощастило набагато більше,
тому що ми працюємо з цією сферою, яка не закрилася, не впала, ну, типу, теж постраждала, але не так, як інші сфери, там, не знаю, як ресторани, наприклад. У нас все хорошо було з роботою, тобто перші пару тижнів, звичайно, ми займалися тим самим, що і всі, тому я тут не буду особливо там деталізувати. А потім десь за 2 тижні вже повернулися до роботи. Частково, тобто більша частина фірми. В нас 3 людей пішли в Збройні Сили з 30 2 добровольців, і 1 отримав повістку. Я відвалився, бо я пішов займатися, вибачте слово, журналістикою юридичною. Ну і всі парт-тайм волонтерили, як це, звичайно, трапляється. Бо така от історія. Ні, ну ви ж як юристи все одно виконуєте свою роботу. Насправді юридичний супровід, він потрібен і важливий. Я просто читав, це от ваша спілка мертвих юристів. Не знаю, чого ви її так назвали, але менше з тим. Ти там хуліган. Спілка мертвих юристів – це якраз, ну, типу, інше. Я зараз розказую про юридичну фірму, тому що, чому різне? Тому що спілка мертвих юристів, вона належить юридичному ком'юніті, а не мені, не Аксону. Просто я її колись там з чуваками разом зробив. І зараз ми в ній, в рамках неї, ми вирішили, що ну, нам найпростіше займатися волонтерством і збирати кошти саме з юристів, тому що ми добре знаємо цю аудиторію, нам з нею простіше. І ми, власне, от в цій спілці мертвих юристів перетворили на такий умовний фонд, збирали гроші і витрачали їх на те, що було потрібно. У нас там була навіть там служба таксі внутрішня, у нас був координаційний штаб, ну, точніше, він і залишається. Так, спілка мертвих юристів називається, ти не знаєш, чому так, я тобі не розкажу. Не розкажеш? Ні. Ну окей. Насправді це питання стосується того, що різні пабліки, різні там телеграм-канали, вони ж перетворилися дуже оперативно. Ну, вони збирали певну кількість людей і дуже оперативно. Ну, ми так не граємо. Сорян, я Так. на секундочку. Це в тебе телефон, просто хтось дзвонить, очевидно. Ні? Дивись, і ці пабліки перетворилися на зовсім інші. Ну, тобто, були вони спеціалізовані, навіть Tickets.ua перетворився на щось інше. Там Ростік Сатана, ну, знаєш, це похуй, так? Теж перетворилося на зовсім інше, і зараз він зовсім інше робить. Всі перелаштувалися дуже швидко, пабліки перетворилися на інформаційні ресурси. І я ж кажу, що от горизонталь, вона дуже важлива, тому що тут нема вертикалі, там все це зробили добровільно. І у вас так само, ну, реально, там я читаю там спілку мертвих юристів, і все одно юридичні послуги є, вони необхідні. Я до тебе теж звернувся за юридичними послугами, а кожна праця має бути сплачена, між іншим. Тобто це я не прошу, типу, ну дай мені трошечки юридичних послуг. Так не робіть, якщо вам надали послуги, будь ласка, заплатіть за ці послуги, скільки можете, домовтеся. Але безкоштовні, ну якщо ви зовсім голі стоїте в трусах, то тоді ні. От. І мені цікаво, чим ви займаєтеся зараз, власне, з точки зору юриспруденції, тому що людям же ж треба все одно юридичні послуги. Ну, як не крути. Ну, ми займалися, в принципі, завжди корпоративне право, судебка, інтелектуальна власність. Зараз поясню, чим конкретно зараз ми займаємося. Коли почалося вторгнення, ну, після там повномасштабного заходу. Всі не можуть визначити, що це у нас. У нас 8 років війна, і з 24 лютого що це? Це другий етап війни. Треба вже нарешті, знаєш, дефініцію дати. Тому що всі, коли почалася війна? 71 день тому? Ні. 8 років і 71 день. І тому треба тут визначити, що яке визначення можна. Я навіть на секундочку зараз стріманувся, що ти в мене запитаєш, коли почалася... Друга світова війна, так. Ні, не Друга світова війна, а ця війна. Я не пам'ятаю, якого числа вона почалася. Я вже бачу бігборди, де Гадомський тупить. Дивися, в нас робота особливо не змінилася, крім того, що немає взагалі судової зараз роботи, тому що судді припинили працювати. Зараз вона от, там пару тижнів тільки як повертається. Немає взагалі роботи, не було роботи пов'язаної з інвестиціями, тому що логічно інвестицій не було.
але вона зараз повертається теж. Відкрилося кілька нових фондів, так що робота буде. Ми спробували попрацювати із військовими стартапами. Їх в Україні чомусь не дуже багато. І ми зараз з кількома клієнтами продумаємо, яким чином їм, як це сказати юридичною мовою, точніше вашою, вбити росіян із акціонерів компанії. Тобто є стартап, є бізнеси, в яких і це зараз ті бізнеси, які не мають просто перспектив отримати інвестиції. Ну і в принципі вони не мають перспектив особливих працювати там в Україні і в інших розвинених країнах. Відповідно, потрібно придумати механізми, які стан із акціонерів прибрати, або викупити в них частки, або я зараз слово рейдернути кажу в позитивному значенні. Це воно в нас отримує нотацію. Ну, словом, ось це такі нові практики, на які ми дивимося, і там зараз робота не багато. А что такое войсковый стартап? Смотрите, военные стартапы – это стартапы… Українською. Да, украинскую. Алена Я розуміє просто белорусская, я українською. еще, да. Військові стартапи – це стартапи, які працюють на або із товарами, послугами подвійного призначення, або займаються суто військовими якимись історіями. Наприклад, там роблять, я не знаю, системи для навігації військових дронів. Або там в нас є клієнт, який робить приціли. В нас є клієнт, який хоче робити автомати. Вони патентують просто свої винаходи, і ми їм там і хочуть їх продавати, хотіли їх продавати там в Європі. Перед війною зараз, очевидно, вони змінюють стратегію, хочуть виготовляти їх тут і продавати їх так само тут. Ну, словом, це там мілітарні і там double purpose такі послуги. Наприклад, там, коли ти займаєшся шифруванням, то до якоїсь, коли ти, є певна така умовна межа, за якою все, що там вище цього, що там алгоритму, вище конкретного алгоритму шифрування, воно підпадає під товари подвійного призначення. Потрібно отримувати дозвіл Укрспецекспорту на те, щоб це експортувати, або для того, щоб це ввозити. Ну, словом, там є багато таких неочевидних і цікавих історій, які зараз дуже добре затребувані у зв'язку з вторгненням. Дивись, у нас є сьогоднішня історія. Це пов'язано з ким? Давай вгадаємо. З Шарієм. Ну, знаєш, так? Що от Анатолія Шарія, тут в мене Маріуполь, поки що там вивіски міняють, таблички, бляді. Так, от Анатолія Шарія затримано в Іспанії. Це Служба безпеки України. Яка перспектива є цієї справи, що Толіка Шарія нарешті взяли за жопу, яйця, я не знаю, за що його взяли, але його випустили, в принципі, під підписку про невиїзд, забрали паспорт. І всі сьогодні радіють, але ж ми знаємо, що юридична, скажімо, складова, і мало хто враховує, тим більше журналісти. Типа, о, Шарія, все, клас, але наскільки це супер історія, і Анатолій Шарій погрожував, що він на білому коні повернеться в Україну. Я б хотів, щоб він на білому автозаку повернувся, десь так, не на коні. Наскільки перспективна ця історія, якщо можна оцінити з юридичної точки зору? Я не буду це оцінювати, тому що я не розбираюся в кримінальному праві, в кримінальному процесі і особливо міжнародному кримінальному процесі. Тому давай я не буду тут надувати щоки. Я так само, як і ти, хочу, щоб Шарій як явище в Україні там і в світі не існувало, але підписка про невиїзд, окей.
Окей, приймається відповідь, тому що, знаєш, зазвичай у нас, на жаль, в медіа панує кожен фахівець і фахівець з усіх питань. І починається «О, клас!» там і так далі. А ти, ну, Тобто ти окей, знаєш воєнних експертів, Ром. ну, так, слухай, я ж це розумію прекрасно. І в мене питань стосовно цього немає. Ну, тобто є Шарій, є затримання, є СБУ, яке говорить про те, що його затримано, але ж його відпустили, і що він далі робитиме, нам невідомо. Він же може втекти елементарно, та? В Іспанії, ну, там легко згубитися в Європейському Союзі, де немає кордонів. Сьогодні Шарій в Іспанії, а завтра Шарій десь, не знаю, там в Португалії. А потім він може бути в Чехії або в Польщі. Я думаю, що для нього буде дуже небезпечно зараз тікати, тому що все ж таки підписка про невиїзд, вона ну, якщо він порушить підписку про невиїзд, то це буде підставою для арешту. Я не думаю, що йому будуть хтось із притомних це радити. Ну хіба, ну я ж не знаю, яка там в нього, в чому його обвинувачують, в чому конкретно. Але якби його Ну, як за державна зрада, це ж за запитом України його затримали. дивіться, якби злочин був тяжкий, і якби в них були докази того, що він може покинути країну, то йому б не застосували такий захід забезпечення. Йому б зробили заставу або заарештували. Відповідно, там щось або не дуже тяжка стаття, або не було підстав. От бачиш, і ти даєш все одно коментарі як юрист. Ну, ти ж сказав, що всі перетворюються на професіоналів. Я взяв експертом на те. Ну, у Шарія складна історія, тут треба дати контекст, а ми працюємо лише з контекстами в наших етерах. Він же отримав політичний притулок в Литві. Треба розуміти, в Литві. Литва, ну, а потім в нього почалася історія там міграції в Нідерланди, потім в Іспанію і так далі. Все одно це Європейський Союз. Ну, тобто там відсутність кордонів, все одно відповідно відповідальність до і європейських, загальноєвропейських законів, які є, очевидно, та? Якісь нормативні акти, і до національних законодавств. І от врешті-решт в Іспанії, там де прийшли до нього колись активісти, ну це десь місяць тому було, і іспанська поліція не дозволила набити йому писок, ну тобто його охороняли. А ось тепер за запитом СБУ, нібито, ну СБУ принаймні про це повідомляє, його затримано, всі зраділи, але його відпустили. Суд відпустив під підписку про невиїзд. За якою статтею? Чому? Але це важлива історія, тому що кожна паскуда має бути покарана. Насправді. І тут в мене мільйон питань, на які ти, напевно, не відповіси, тому що ти не адвокат Шарія і ти не знаєш його справи. Ну от. Прекрасно поговорили. Я думаю, що... Типу, скажу, що я адвокат Шарія, і ти такий, ой. Ну, слухай, у нас є один адвокат, який обслуговує всіх підряд. А я прізвище не можу так от одразу. Кого він захищає? Про кого там? Ну ладно, це буде хорошо. Ну він і в тій справі, і в тій. Це мені треба знайти зараз. Я, знаєш, багато що забувається, тому що є деякі політичні персонажі. А ви були? Знаєш, і отак от адвокат... Я зараз знайду і скажу. Менше з тим. Це не так важливо, тому що тут зараз, на мій погляд, коли, як завжди, під час кожного Майдану є піднесення і всі говорять, зло буде покаране. З юридичної точки зору, що треба робити для того, щоб зло було покаране? Тому що після 2004 року я пам'ятаю, що зло не дуже було покаране. Після Революції Гідності зло не дуже було покаране. Навіть оцей Што Царьов, на 12 років його заочно засудили. Заочно, неочно. І зло має бути покаране. Вони мають відчути, що ти зробив погану справу і ти маєш бути засуджений. У них такого відчуття немає, тому що Януковича заочно, в принципі, всю цю гидоту заочно. А навіть Бойко, цей очільник ОПЗЖ, його нема в Україні. ОПЗЖ заборонено, його нема в Україні. І ніхто не покаже. Медведчук хіба що? І то питання.
Я маю прокоментувати зараз. Так, з юридичної точки зору, що треба робити, щоб це було швидко покаране, тому що ти пам'ятаєш генерального прокурора Юрія Луценка, який казав, що а ми не встигли людину затримати, тому що ми оголосили підозру, в неї ще був тиждень, ну людина просто виїжджає за межі України. Як ефективно діяти з точки зору юриста? Для того, щоб зло було покаране в один момент, якщо ми записуємо всі їхні фактично злочини. Для того, щоб єдина система, точніше, єдиний державний лад, при якому можна забезпечити абсолютно ефективне покарання зла, це тоталітарний режим. І чим демократичніша країна, тим в ній верховенство права там все важливіше звучить. Відповідно, покарати швидко неможливо. Да, має бути невідворотність покарання, але особливо в умовах війни ти не можеш взяти просто і затримати прямо просто всіх. Та? Тому я розумію твоє занепокоєння, і мене так само це турбує, що будуть непокарані умовні царьови, але придумати ефективніший механізм, ніж він є зараз в Україні. Ну так, він міг би бути ефективнішим, але він досить ефективно у нас працює. Знайшли, затримали, відбувся судовий процес, встановили покарання. Янукович втік. А як ти його очно покараєш? Ми ж не можемо вимагати від Росії, ефективно вимагати від Росії повернути нам Януковича. Колись були закони воєнного стану, коли просто пристрілювали без суду і слідства. Я не дуже добре ставлюся до подібних висловлювань. Тобто я знаю, що дійсно були такі випадки у ізраїльської розвідки, вони цим займалися, але це порушення закону. І я думаю, що ти знаєш, є таке слово, яке Політковська колись ввела, Політковська, не Політковська, але вона його дуже часто використовувала, слово «розчеловечування». І, наскільки я розумію, ця фраза вона взялася від того, що росіяни вчиняли там жахливі злочини на території Чечні, для того, щоб викликати зворотню реакцію від Чечні, які починали вчиняти не менш жахливі злочини з росіянами, і росіяни це використовували в своїй пропаганді. Тільки Україна буде порушувати закон, то не тільки західні партнери будуть нас носом тикати в це, а і росіяни теж вони будуть підігрівати цю історію. Дивіться, вони дикі, вони полетіли в нашу країну і збили людину. Я не кажу, що в цьому немає етичної складової. Я думаю, що етична складова є. Я буду вітати і радіти, якщо буде відбуватися те саме, що робила ізраїльська армія, вивозити там з Аргентини. В тебе суперечність суперечностей, прямо як звичайно, закон філософії, розумієш? Але з іншого боку, москалі не дотримуються законів і міжнародних конвенцій, тому що вони роблять. Це не означає, що ми не маємо дотримуватися. Ми маємо дотримуватися законів. Вони не дотримуються, а ми дотримуємося. Якщо ми не будемо дотримуватися, і вони, це буде повна срака. Звичайно, в мені бореться людина і юрист. І я не можу бути там або тільки людиною, або тільки юристом. Звичайно, мені б хотілося покарання злочинців. Але я розумію, що порушувати при цьому закон – це неправда. Мені теж бореться відчуття, що треба дотримуватися законів Конституції, навіть якщо вона мені не подобається, у нас є Конституція. І, власне, цієї Конституції не дотримувалася українська влада протягом 8 років, коли треба було оголосити воєнний стан. Відповідно до Конституції, до законів. Тому що відбулося вторгнення, відбулася анексія території, відбулася окупація території. І, відповідно до Конституції, треба було оголосити воєнний стан. І цього не сталося. Я про це говорив дуже довго. І мені що говорили? Що ти трошки хворий, тому що, а я що, це нам оголосити війну Росії? Пам'ятаєш, якщо ти дивився, це перша прес-конференція Зеленського, коли я його за це запитав. Ви що, пропонуєте оголосити війну Росії? Ні, я не пропоную оголосити війну Росії, просто виконуйте Конституцію і закони. І тому мені це бореться, так само, як... Тут ще є, і тут є інша складова. Мене теж завжди це напрягало, в
в перші дні там війни, точніше, після того, як захопили Крим, після того мене напрягало, що ми не оголошуємо війну, але в цьому були і розумна складова. Наприклад, ми не можемо покарати в жодному міжнародному суді, в міжнародній судовій інстанції ми не можемо покарати Росію за воєнні злочини. Ми можемо їх покарати лише за тероризм, за геноцид кримських татар. Відповідно, якби ми зараз тоді оголосили воєнний стан, ми не могли б застосувати конвенцію про геноцид, конвенцію про тероризм. І, можливо, я не думаю, що це було головною причиною, чому не оголошувався воєнний стан і стан війни, але це була важлива складова. Тільки завдяки цьому ми зараз можемо судитися з ними в Європейському суді з прав людини, в Міжнародному суді справедливості. Так що тут це не так однозначно. Ну, вам, юристам, видніше, але у людей є жага помсти, тому що те, що відбувається, це жахливі речі, це називається геноцид. І ти згадав про Голду Меїр, та і точніше про порушення права Ізраїля. Ми вчора згадували, день народження був Голди Меїр вчора. Чи 3 травня, 3, напевно. Я вже просто, як і День Бабака, як і у всіх в мене, знаєш, щодня оце одне й те саме, порядок денний війна. І Голда Меїр, вона чинила не за законом, коли вона організовувала Мосад, який помстився потім і вбили тих кривдників, які, власне, під час Олімпіади в Мюнхені напали на ізраїльську збірну. Таке ж було. І вона робила не по закону. Тобто вона порушувала всі можливі закони, які існували на той час в Ізраїлі. Чи треба Україні наслідувати цей приклад і не завжди обов'язково дотримуватися законів? Знаєш, це те, що стосується велике питання у наших Збройних сил, коли вони мають полонених. І я їм раджу, кажу, ви, якщо їх будете вбивати, ви просто не знімайте це на відео і фото. У вас є бажання вбити? Я б сам вбив, чесно кажучи. Я боюся, що ми тоді, якщо так мислити, я не заперечую право це робити і так робити, як людина, але чим ми тоді будемо відрізнятися від Лукашенка, який на своїй території посадив літак із Протасєвичем? Чим ми будемо відрізнятися від Російської Федерації, яка вбиває новичком своїх громадян у Британії? Так что Если я вас сейчас перебью с новинами, и мне бы очень хотелось присоединиться с белорусской темой в этом же ключе поговорить с Дмитрием. Тоді новини. Зараз новини, тому що дійсно вже 4 хвилини як мали вийти новини. І далі, будь ласка, долучайся. Слава Україні! Петері новини. Мер Івано-Франківська Руслан Марцінків закликав мешканців міста не гуляти вулицями 7, 8 і 9 травня, а за можливості виїхати з міста на 3 дні. Усі публічні заходи в місті скасували, бо влада має інформацію, що війська Росії можуть завдати ракетних ударів по Івано-Франківську. Тим часом Ізраїль зобов'язався не допомагати Московії обходити санкції, повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Далі цитата. Розмовляв з міністром закордонних справ Ізраїлю Яїром Лапідом, щоб привітати його з Днем Незалежності Ізраїлю. Подякую йому за гуманітарну допомогу та підтримку України в ООН. Він запевнив мене, що Ізраїль підтримуватиме Україну під час і після цієї війни, у тому числі запобігаючи уникненню санкцій та допомагаючи відновити Україну, написав у Твіттері міністр Дмитро Кулеба. А на міжнародній конференції донорів пообіцяли виділити для України $6,5 мільярдів гуманітарної допомоги. Зокрема, Євросоюз анонсував додаткову допомогу на 200 мільйонів євро. І про збільшення допомоги також заявили приватні компанії Google та AstraZeneca, а Угорщина пообіцяла долучити до відновлення Київщини та лікування українських військових. Зазначу, що конференція донорів проходить у Варшаві. Її співорганізаторами є Польща і Швеція в партнерстві з Єврорадою та Єврокомісією за участі ООН.
Захід задуманий як платформа для обговорення допомоги Україні у найближчій та довгостроковій перспективі. А іспанський суд відпустив Анатолія Шарія під підписку про невиїзд. Цю інформацію виданню Ель Паїс підтвердили в Національній судовій колегії Іспанії. Відтепер Шарію заборонили залишати Іспанію, у нього вилучать паспорт. Йому також наказали двічі на місяць з'являтися до найближчого суду. Ці заходи перестануть діяти впродовж місяця, якщо Київ офіційно не подасть запит про екстрадицію Шарія. Володимир Зеленський та президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр в телефонній розмові домовилися залишити минуле позаду, аби зосередитись на майбутній співпраці. Раніше візит президента Німеччини в Україну не відбувся через те, що його присутність там визнали небажаною через грішки минулого, в яких він пізніше розкаявся. А Британія позбавила московицьку біржу статусу визнаної. Скасування визнання Московської фондової біржі дає чіткий сигнал, що нових інвестицій в Росію не буде, повідомила фінансовий секретар казначейства Британії Люсі Фрейзер. Визнаний статус фондової біржі – це класифікація, яку надає регулятор з метою спрощення оподаткування кваліфікованим фондовим біржам. І на завершення Італія передала українським рятувальникам 45 пожежних автомобілів. Пожежні машини вже прибули до логістичного центру Європейського Союзу у Словаччині. На цьому це поки що всі найважливіші новини. Більше можете прочитати в телеграм-каналі umn.ua, посилання на який є в описі під цією трансляцією. Слава Збройним силам України і смерть ворогам! Так, контекст ми зачепили дуже конкретний, тому що Дмитрий здесь? тут насправді дуже важливий контекст, тому що тут реакція в чаті, а що з ними панькатися, треба стріляти, закони над нелюдів не діють, можна затримати всіх. Що він говорить про Гадомського, кажуть. По законодавству потрібно доказувати, беручи до уваги таких, як Бойко, Шифри і їм подібні. Гуманіс блядський. Всім, блядь, будемо відрізнятись, нахуй з ними сюськатись. Ну, розумієте, що, тобто реакція, ясно, що ненависть до ворога, вона присутня. І, я тут Дмитра знаю давно, і я десь розумію, що він говорить, що там є раціо. І я намагаюся в собі це поєднати. Але бачиш, у людей не поєднується. Да, я бачу, що не поєднуються, але складно. Мені складно пояснити це людям, в яких хтось загинув. От я коли їздив в Бучі, там лежали ці трупи, або їздив по Чернігову, дивився, як там все знищили. Я би не зміг тим людям, які втратили своїх родичів, своїх будинки, говорити те, що я вам тут зараз говорю. І так само військових, коли я їздив до військових, мені теж з ними складно говорити про ці речі. Але коли ми через півроку, через рік, через 10 років опинимося все ж таки в судових процесах, і Росія, і кожен із топ-чиновників російських, вони будуть мати адвокатів.
які будуть їх захищати. І будь-яке порушення закону з нашого боку, очевидне і серйозне, воно буде грати завжди не на нашу користь. Тобто наша задача, давайте будемо відвертими, все ж таки ми не знищимо, скільки їх там, 140 мільйонів людей. Ми їх фізично всіх не знищимо. Вони самі з собою впораються, але менше з Ну, тим. можливо, нам потрібно отримати компенсації за все те, що вони вчинили. І в процесі отримання компенсації потрібно буде довести розмір цієї компенсації. І от в цьому процесі будь-яке порушення закону з нашого боку, доведене з порушення закону, воно буде мати значення. Не говорячи вже про те, яким чином вони будуть, якщо вони залишаться як держава і будуть мати таку саму потужну пропаганду, яким чином вони будуть використовувати порушення закону з нашого боку на підтримку публічну, на підтримку цих судових процесів. Давай я закрию просто цю тему елементарною формулою. Якщо ви можете вбити окупанта, москаля, вбити. І на цьому поставимо крапку. Тільки не знімайте це на відео. І не фотографуйте. І так достатньо всього. Просто бачите перед собою ворога, вбити. З ним не треба вести перемовини, сідати за стіл переговорів. Алена хотіла долучитися. Дмитрий, якщо Да, не знаєш, я на самом деле... Алена Я з хотіла Білорусі. немножко змінити. Я просто поясню трошки Дмитру, що Алена з Білорусі, вона виїхала звідти, там взяла мінімум речей, переїхала в Київ, а потім змушена була тікати з Києва від війни з малою донькою, так що просто зважай на ці обставини і хто є хто. Тому вона говорить російською, але з нею можна українською. Так. Легко. И потребно. Я на самом деле, в общем-то, хотела, по большому счету, в том же векторе, немного сменить вектор, но в теме наказания. Да? Просто люди, о которых вы говорите, мне все понятно. Я не убежала, сразу Дмитрию скажу, я на западе Украины, я не убежала из Украины, я с ребенком сейчас здесь, просто пока. Вот, я хотела бы коснуться белорусской темы. Она кому-то может показаться неважной, но, на мой взгляд, она важна и для Украины, не только для Беларуси. Когда мы можем убить москаля непосредственно, это здорово. И люди, о которых мы говорили, они так или иначе в той или иной форме наказание свое получат. Потому что есть нация, есть общество, которое понимает, кто они. А я опять к своей теме того, что происходит в Беларуси и то, что сейчас двигается в Украину. И к русскому миру. Весь вопрос в том, что русский-то мир, он же будет возрождаться. И да, будут иски от чиновников, да, исчезнет Путин, да, исчезнет Лука, но будет Навальный, будет русскомирная. К несчастью, я боюсь, что будет Тихановская. И вот здесь вопрос... даже скорее не как юристу, даже не вопрос. Тема для обсуждения человека, который там говорит о стартапах. Дмитрий, я почитала немножко про телекоммуникации и прочее. Вот на сегодняшний день мы единственный проект, который говорит, мы год уже боремся как волонтеры, благодаря Роме просто нас слышат, озвучивая, что такое новая белорусская оппозиция. Абсолютно промоскальский кремлевский проект вместе с Лукашенко. По сути, альтер-эго Лукашенко. И вот сегодня я просто зашла, это касается и Беларуси, и России, и Украины. Я сегодня зашла и посмотрела Вашингтон-Пост. Тихановская, которая сменила риторику, сейчас путешествует по Америке. И вот что пишет Вашингтон-Пост. Я прочту по-белорусски, если не против. Украина змагаецца за сваю будучыню як дэмакратыя, але барацьба за свабоду ідзе таксама ў Беларусі і ў Расіі. Такія натхненныя лідары, як спадарыня Тихановская, як прэзідэнт Украіны Владимир Зеленскі і апазіцыянеры Алексей Навальны, што знаходзяцца цяпер у зняволенні, даюць нам падставы спадзявацца, што дэмакратыя пераможа. Яны заслугоўваюць падтрымку свету. То есть в один ряд ставится крым-нашист, имперец Навальный. В один ряд ставится любительница мудрого Путина
Тихановская. И в один ряд ставится президент воюющей страны. Я про европейскую, американскую розовость и про то, что вот мне кажется, что это самое страшное, что это никак не проклассифицировать. Это невозможно никакой ответственности привлечь. Ребята умеют себя продавать. Это то, что ждет завтра опять новый русский мир. Новая Россия, а-ля свободная, и новая Беларусь. Вот такой у меня вопрос. Я трошки Вот как переформатую. бороться с этим? Вопрос в том, Я- как бороться с этим. Я думаю, что Да, Дмитрий, возможно, даже и не знает этого. Он понимает, что такое Лукашенко, но не понимает, что у нас происходит борьба двух русских миров, по сути, Але мене чути которые сегодня взагалі? заходят в Украину Мене в виде взагалі, нового ОПЗЖ. Там. мене чути Понимаєш? взагалі чи не чути? Вот Мене сейчас, чути? да. Чути? Так. Ну, тому що я сидю, можливо, я там як шпак відкриваю рота, мене не чути. Я трошки переформатую питання. Но я вам сейчас покажу, откуда готовилось нападіння. Ну, знаєш, тобто, мемом я можу сказати, але насправді йдеться про колективну відповідальність, напевно. Тобто, тут є певні персоналі, ну там Тихановська, там цей самий Навальний, Кремній бутерброд. Чи може Україна ж не вийде на фінішну пряму в цій війні, якщо не буде покарано колективно Росію і Білорусь як союзника? Йдеться про можливість колективної відповідальності двох країн. Тому що агресія відбувається і з Росії, і з Білорусі. Создается фейк большой. Создается большой фейк этими ребятами о Питання, собственном Дмитре, участии. Дмитре, це Не питання знаю, до що там тебе таке. як юриста. Слухай, я. Чому до мене як юриста? Ну, Причому а кого мені питати? Я юрист чи що? Я журналіст, в мене взагалі освіти немає. Алена взагалі займалася туристичним бізнесом в Білорусі. я люблю Білорусь, І я. я Макса Знака знаю трішки. Він мені колись, ми з ним пили дуже фігове лідське пиво. Це нічого не означає. Я йому навіть листа. Слухай, Мох Перкалаба знає Пелєвіна. Ну це ж не означає, що у них має бути хороші взаємини. Я питаю про колективну відповідальність. Мені все одно, що буде відбуватися в Білорусі і що там відбувається зараз, так само, як все одно, що відбувається в Росії. Мене цікавить тільки процеси і компенсації для України. Кого там ставлять в один ряд, хто на справжня опозиція, хто не справжня опозиція, це справа білорусів, не моя. Я не можу це прокоментувати. Я знаю тільки Макса, всіх інших учасників. Там была. Я не об этом говорила. А що Так или иначе, Северный фронт. Ну, речь ведь шла совсем о другом. Речь шла о том, что русский мир заходит таким образом в Украину, и он будет заходить и дальше в Европу. Через русскую оппозицию, так называемую. Речь ведь идет о том, что это продолжает иметь место быть. Там Путина сменит Навальный. Что это как раз та пропаганда, против которой для Украины это важно. Я связываю свою судьбу с Украиной, у меня дочь, мы уже резиденты Украины, поэтому я понимаю, где я сейчас нахожусь, я не просто так понимаю эту тему. Эти люди сегодня заходят сюда, эти люди несут русский мир, так или иначе. І вони несуть його в питання створення власних сенсів і просування цих сенсів. Але це, знову ж таки, це не до мене, як до юриста питання. Це тим більше питання до Синусюка, який ці сенси створює. Тому дуже гарно може пояснити, чому і як їх створювати. І коли... Тобто ми маємо ідею руського міра виштовхувати чимось, не силою, тому що це неможливо зробити, тому що ця сила потім буде працювати в інший бік. А сенсами, і мені здається, це єдиний шлях. Ну, а як інакше? Що? Ну, нічого, просто слухай, я беру приклад німців, які все ж таки у них колективна відповідальність була. І вони до сьогоднішнього дня спокутують все те, що було під час Другої світової. Просто я дуже часто бував в Німеччині, аж поки мав можливість виїжджати за кордон. Тобто Німеччина і Чехія – це дві країни, в яких я був найбільше. І, в принципі, знаєш, я коли туди приїжджаю, як вдома.
то коли ти вмикаєш будь-який канал, земельний або загальнонімецький, там ЦДФ, або Перший канал, або будь-який земельний, і там всюди розказують, наскільки поганий нацизм. Від цього навіть втомлюєшся дивитися все погане про Гітлера і нацизм. Тобто це колективна відповідальність, і вони досі це несуть. Мені здається, що тут мала б бути якась аналогія з московітами і з білорусами, які мають нести колективну відповідальність за те, що вони роблять. Це гірше, ніж нацизм. Це, я перепрошую, зґвалтування дітей, винищення українських міст, пам'ятник архітектури, які пройшли і Першу світову, і Другу світову, але вони зараз знищені. Тисячі людей порахувати це неможливо. Ти дивився відео Маріуполя, що з Маріуполем на сьогоднішній день? Напевно ж дивився. Нацисти так не робили, навіть нацисти так не робили. Я кажу про колективну відповідальність, наскільки це з юридичної точки зору можливо змусити дві нації, ну, спочатку одну, а потім частково другу. Тому що я покажу, откуда планувалося. Це то мем. Але вибачте, це виправдання, тому що вони хотіли нас напасть, тому ми будемо їх бомбити, так? Де доводи, де аргументи? Ну, тобто це відсутність аргументів, це слова, слова, слова. Що ми дозволили, чому він дозволив бомбардувати і заходити військами на територію України Лукашенко, який ніхто. І ще юридичне питання, чому Україна визнала Путіна президентом Російської Федерації, якщо він обирався на окупованих територіях, що суперечить взагалі законам. Тобто ми мали б сказати: Путін, ти, блядь, в принципі ніхто. Тому що тебе обирали на наших окупованих територіях. Це суперечить міжнародному праву. Ти не президент Росії, ти самозванець, так само, як і Лукашенко. Ну, Лукашенко в інший спосіб. І мене цікавить тут юридичний аспект. І тому що у людей просто реально рве на цій темі. У всіх є бажання помсти, але це треба ж якось визначити, в якесь русло поставити юридичне. Тому що просто стріляти, це мова ненависті. Не писали, що так, вас можуть знову заблокувати. І YouTube уже нас блокував і цей канал, не тільки Скрипін.ua. Ну, знову ж таки, я повертаю. Ладно. Я перепрошую. Продовжуй, будь ласка. Ні, кажи. Опять у нас запаздывает звук. Я буду поднимать руку. Знову ж таки, ми повертаємося до питання судових процесів. Це все буде відбуватися після перемоги в міжнародних судових інституціях. В нас буде кілька фронтів. Фронт номер 1 – це індивідуальна кримінальна відповідальність тих, хто власне, цю війну почав і хто її виконував. Так само, тобто, згадаємо Нюрнберзький процес, і я впевнений, що буде створений певний арбітраж. Він, швидше за все, буде відбуватися у Страсбурзі. Вже є рішення ПАРЕ про те, що воно буде, що цей трибунал буде створений в місті Страсбург. І тепер потрібно підготувати регламент цього з суддями. Це буде судовий процес щодо незаконної воєнної агресії. Паралельно з цим будуть процеси щодо країни. Щодо репарацій, я впевнений, буде судовий процес в, напевно, Міжнародному суді ООН. Будуть судові процеси по геноциду. Знову ж таки, тобто буде кілька, 4 фронти я зараз намалював. На кожному з цих фронтів потрібно буде доводити, описувати розмір шкоди, доводити, чому саме там Шойгу винен або Путін, хто віддавав які накази, хто їх виконував. Тобто буде низка процесів, і я впевнений, що те, про що ти кажеш, що кожен німець там був відповідальний, я не думаю, що це юридична категорія, це швидше категорія якась етична, загальнолюдська, коли всі об'єднуються і всі намагаються зрозуміти і осмислити, що відбулося. Тобто ти не покараєш всю країну і не змусиш їх вибачитися і стати всіх на коліна. Це неможливо. Вони будуть хтось відповідати репараціями, хтось відповідати, можливо, там в кримінальному процесі. Але колективна відповідальність вона все ж таки буде базуватися на юридичному через ці судові процеси. Тому я кажу, що не варто порушувати зараз закон для того, щоб це не використали адвокати росіян і Російської Федерації проти
Важко мені говорити, тому що прослуховуючи їхні бесіди поміж собою і взагалі дивлячись на їхню реакцію, це колективна відповідальність. Тобто тут не Путін лише винен і Шойгу. Я не Тут заперечую. ціла країна. Ціла Ну, країна я- довбойобів, які хочуть вбивати українців і тих, кого вони не люблять. Зараз вони не люблять українців, завтра вони не будуть любити білорусів, післязавтра казахів, а післязавтра поляків, литовців, естонців і латвійців. А післязавтра вони знову когось будуть ненавидіти, розумієш? Ну це ж це їхня природа, ну це вже видно, як Божий день. Ром, ну ми ж говоримо з різних... Я розумію, так, я більш емоційний, я знаю. Не можемо 140 Я знаю. Віталік Гордієнко і сказав, що я надто емоційний. У нас там він розклав вчора на градації, що я емоційніший, хтось менш емоційніший. Але все одно колективна відповідальність, як на мене, вона має бути, ну, для них, принаймні для того, щоб усвідомити, наскільки вони зробили зла всьому світу, але в першу чергу нам. Тому що це ж не ми нападали на них, це ж вони напали 8 років тому, і коли почалася ескалація 24 лютого, це ж вони почали обстрілювати ракетами, що є свідченням їхньої безсилості і люті, тому що вони тільки ракетами й можуть. Чому я так кажу? Тому що сьогодні на Ізюмському напрямку є контрнаступ. І це добре. І це буде посилюватися, очевидно, тому що у нас більше зброї ставатиме. Тому що західні партнери, як би там не було, вони будуть її постачати. Важко про це все говорити, знаєш, реально це виснаження, тому що хочеться встати в один день і зрозуміти, що все скінчилося, а воно не скінчилося. І тому ти відчуваєш виснаження моральне, фізичне і... Бляха, я не знаю, що сказати. Одним Ром, словом. ну, я добавлю по коллективной ответственности. Это же такая вещь, которую мы хотим, не хотим, она ментальная. Это как дождь и снег, она будет. Я не просто так зачитывала, как раз вот в этом контексте ты прав, зачитывала этот кусок, просто именно сейчас, всеми этими текстами, тем, что происходит, я вижу, есть попытка соскочить с этой ответственности, делая людей, которые находятся в той же России, да, на сегодняшний день, якобы жертвами процесса, якобы жертвами путинского режима, чтобы в дальнейшем с этой именно ответственности соскочить. И это пишется и там, и там, и там, и там. Поэтому принимаются эти псевдолибералы, которые там вчера еще работали на ОМТ, и прочие рашисты. И этот процесс будет происходить. И вот когда сегодня тот же Вашингтон-Пост или Deutsche Welle, да, достаточно левая газета, пишут о том, что русские протестуют, да, и они находятся под оккупацией, уже встречаются выражения режима Путина, но это чухня. Мы понимаем, что это чухня. И так они будут избегать именно вот этой ответственности в ментальном плане. Так. Окей, давай відпускати вже Дмитра. Мгм. Ми його Так. ангажували на годиноньку 18:01 за київським часом. У нас купа матеріалів, які ми ще не обговорювали. Дмитре, дякую. Знаєш, це як голос, холодний голос розуму, хоча я навряд чи переконаний, що Гадомський не емоціонує, коли він бачить все те, що він бачить. Так само, як і будь-який українець. Йому це, не думаю, що подобається. 100%. Не подобається, але я як прощання поясню, чому. Мені здається, ненависть, вона проявляє. Не можна любити всіх людей. Якщо я кажу, що я люблю всіх людей, я зменшую кількість любові пропорційно до кожного з них. І, відповідно, я хочу ненависть каналізувати і якось їх конкретики, щоб потроху не ненавидіти всіх. Я хочу дуже сильно ненавидіти конкретних росіян. Всім дякую, сорі. Тут ненавидіти всіх росіян. Як з ними, перепрошую, миритися? Я не бачу, в принципі, можливостей, тому що я зі своїми родичами попрощався, які живуть в Росії. Я не вважаю, що вони мої родичі.
Ну, тому що там глуха стіна, і це логіка вбивці, а я не хочу мати в родичах вбивці. Елементарно. Це мій приклад, він не обов'язково мусить бути зразком, от там вам самим вирішувати, але більше і більше людей так, власне, і чинять. Вони втрачають родичів, які, здавалося б, були родичі. Тому що, якщо немає про що говорити, то говорити немає про що. Тому що ці люди хочуть вас вбити просто фізично і не розуміють своєї відповідальності. Я, вибачте, за настільки емоційний спіч, але так воно і є. Дмитро Гадомський з нами був, Exxon Partners і спілка мертвих юристів. Ти так і не розказав. Чому? Але сказав, що не розкажеш. Ні, Так. всім дякую. Пока. Погладь кота. Він десь. Це найкраще, що зараз можна зробити. Ми лишаємося з Оленою Васильєвою, і у нас купа матеріалів. Да. Пишуть, що дуже правильний гість. Так. Можливо, треба якось колупатися і в холодному розумі для того, щоб поставити все на свої місця, тому що іноді емоції зашкалюють і емоції іноді шкодять. Ну, не іноді, а дуже гарячі емоції шкодять. Я не могу, у меня сильная очень рефлексия, я не могу. Ну, ты знаешь, я и год не могла со своим повышенным чувством справедливости, и сейчас не могу вот. Ну да, Що треба, відбувається? а вечір получается. І як відбувається? Ну, окупанти, якщо про окупантів ми говоримо зараз, які в Маріуполі насправді на Азовсталі з'ясувалося, що їм наваляли і не пустили, що дуже добре. Тобто плани йдуть по одному місцю, тобто вони йдуть за параметром депіляція, можливо. Якщо не поголення статевих органів, то депіляція. Я маю на увазі плани московітів. Підпишіться, будь ласка, на канал Міновіто Онлайн, на Ukrainian Media Network, поставте вподобайки, закиньте гроші Збройним силам України і потім уже журналістам, які поки що не голодні і навряд чи будуть голодні найближчий там місяць точно. Але що вони роблять, ці бляді, вибачте, менше іншого слова немає, вони в Маріуполі ставлять таблички, міняють Маріуполь українською і латинкою, тобто англійською, на руською Маріуполь. Їм нема що більше робити, очевидно. Ну, ми поміняємо знову. Ну, це, знаєш, це як, я не знаю, як це пояснити, це якийсь комплекс меншовартості, який був завжди притаманний українцям, але тепер він притаманний ним. Бігом написати Маріуполь по-русски. Ну, Ну, так они же еще картинку готовят для 9 мая. Они же ми не знаємо, що буде 9 травня, тому що ми не знаємо. У них, по-перше, 2 травня нічого не сталося. По-третє, вони бомблять Україну ракетами, тобто на відстані. Тому що так, в близькому бою вони мають втрати, причому шалені втрати. Нікуди не просуваються практично. І це прояв слабкості і безсилля. Але, що сказати, є прекрасна ініціатива, зараз буде, що? Ні, зараз з'явиться наш гість з Литви, але є прекрасна ініціатива кількох творчих об'єднань. Зараз з першого дня війни більшість українських дітей змушена була покинути свої домівки. Це відео 50 приготувати, прошу. Діти шукають прихисток в чужих для себе дитячих кімнатах, містах та навіть країнах. Я цих дітей, між іншим, бачу наочно перед собою. Слава Богу, є добрі люди, які для них поставили батут. Це те, що відбувається в мене за вікном. І ти більше можеш розказати. Ну, діти – це діти. Мені дуже шкода, що вони, на їх долю випала така участь дивитися на це все. Жахіття. Ну, так не мало б бути. Не мало б бути. І зараз, так, до нас долучається якраз Аудрус. там.
Фух. Я представлю Рому. Так, будь ласка, я до відео підводився, ми все одно відео зараз подивимося. Це Аудріус Буткевич. Аудриус Буткевичус, первый министр охраны края, это называется в Литве, так, Аудриус? Национальной обороны, условно говоря, Литвы. И участник движения Саюдис за выход из Радянского Союза, Советского Союза русского. Аудиус. Аудиуса, кстати, Википедия и всякие называют еще и различные другие сайты специалистом, теоретиком по цветным революциям. Аудиус очень часто бывает в Киеве. Я, кстати, заметила, что в старой Википедии, вот этой совковой, там про Аудриуса есть нелицеприятное высказывание всем известного Царева. Я сегодня это обнаружила, Аудриус. По поводу Майдана, твоего участия и так далее. Доброго дня. Здравствуйте все. Як буде правильно? Лабас Дієнас? Лабадена. Лабдєна. Слава, Так. слава Україні. Героям слава. Так. Летова без суверенитета, Летова биотайтис. О, это вы помните наши старые лозунги. Да? А це про що? Аж не супранту літувішкой. Вы прекрасно понимаете по-литовски. Аудриус, это он говорит, а вот понимает вопрос. Little bit. Мы все говорим, что наша свобода – это и ваша свобода. І наоборот. Мені можна українською чи треба російською? Аудриус. Нужно по-русски или Украинский. по-украински? Да-да. Как Я вам? понимаю по-украински, но извиняюсь, буду говорить по-русски. Да? Окей, все. Ну, це я для себе просто уточнив. Все ж таки, добре, що ви до нас долучилися, тому що Литва один з найближчих друзів України. У нас не так багато таких надійних союзників. Це Литва, Польща і Велика Британія. І там не треба визначати, хто головніший наш друг. Так вже сталося. І ми останній час постійно говоримо про Велике Князівство Литовське, про Жеч Посполіта. І чому так сталося, що ми вертаємося до наших основ, основи основ. І де тут місце Білорусі, це дуже важливий же момент, насправді. Як її повернути в цю сім'ю народів, яка є історичною, очевидно, і яка є східноєвропейською основою, дехто називав це шлагбаум для московитів на Європу. Воно так і є, насправді. Так що це буде головною тональністю нашої розмови. А зараз я хотів би все ж таки повернутися до того відео, про яке я говорив, там, де діти, ну, власне, Червона калина – це гімн січових стрільців. І одна зі знакових пісень Української повстанської армії, відповідно, вона тепер стала дуже популярною завдяки Хливнюку і Reunion Pink Floyd. Ви прекрасно про це знаєте, та вона вийшла в топи. Так от, знімають і далі відео, і це до агенції «Увага Communication», монтаж Макс Васянович, саунд-дизайн Юджин Бедненко, тобто Євген Бедненко. І от вам компіляція «Діти, які виконують червону калину», про що я не міг подумати ще років так навіть 15 тому. О, ялузі червона калина похилилася. Чогось наша слава Україна зажурилася. А ми червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Це йдеться про те, що багато дітей з України виїхало, і я там в чат кинув kidsofua.org/support. Це фонд, який підтримує дітей, які виїхали з України, і щоб вони зберегли національну ідентичність, тому що дітям властиво дуже швидко інтегруватися в чужі суспільства. Фух. Перепрошую за таку емоційність, але дітям дякую за виконання. Там мій похресник є Богдася, який виконує теж червону калину. 6 квітня, буквально завтра, ми в співпраці з Delphi, порталом литовським, будемо показувати трансляцію «Як не треба святкувати 9 травня», тому що в Україні точиться дискусія про перенесення Дня перемоги на 8 травня, а День Європи – це 9 травня. І завтра ми будемо показувати трансляцію Delphi, там дискусія стосовно того, що робити з цим днем. Для українців, насправді, соціологія, вона спрацювала дуже показово. Чому? Тому що більшість вважає, що це є День пам'яті, 8 травня, власне, День пам'яті по загиблих. Це свіженька, зовсім свіженька соціологія, яку я роздивлявся вчора, і навіть не будемо виводити на екран, тому що ставлення до 9 травня і гасло «Ніколи знов» і МАК в Україні протягом тривалого часу прижилися. І це змінило ставлення. У нас зараз же, ви знаєте, напевно, що у нас депушкінізація, дерусифікація, деімперіалізація навіть відбувається. І навіть булгаковізація. Булгаковізація. Так, дебулгаковізація. От. Так що так живемо. І коли ви спостерігаєте, Аудрюс, точніше, за цим всім, які у вас враження, які відчуття, і що б ви порадили, ну, або поділилися якими враженнями стратегічно українцям, білорусам, так само, це важливо, полякам і литовцям. Ну, я очень рад, что, говоря про ваших друзей, то есть поляков и британцев, вы упомянули и нас, потому что это в действительности так и есть. Я живу сейчас среди людей, которые готовы всем делиться с Украиной, среди своих соотечественников. Ну и, понимаете, я очень рад, что такие чувства есть у меня в стране. Рад, потому что мы учимся у вас очень многому. Во-первых, как защищать свой дом и свою страну, если такая надобность появится. Много лет я занимаюсь политикой безопасности, политикой обороны. И, конечно, мы делали много раз исследования общественного мнения и в Литве, и в соседних странах. Я могу вам сказать, что ваша борьба поставила мозги нашим людям на место. И за это большое спасибо. Ну и если уж так смотреть, то не только литовцам, но и всем европейцам, даже немцам, которые вдруг поняли, что надо наконец кончить с этой много лет длящейся депрессией и чувством вины, и наконец надо заняться тем, что в действительности важно, да, то есть ответственностью за безопасность в Европе. Вы спрашиваете, чем я вас могу порадовать. Вы сами себя порадовали тем, что вы объединили европейские страны, которые до сих пор, до, скажем, российской агрессии против Украины, были как эти растопыренные пальцы. Я не могу говорить, что все эти тенденции, рожденные Путиным, рожденные Россией, в Европе исчезли. Но вы подняли эмоцию среди простого избирателя, на который не может не реагировать ни Шольц в Германии, ни итальянские руководители,
ни, скажем, Макрон, который, кстати, вам должен быть очень благодарен за победу. Так что вы имеете сейчас достаточно неплохой фронт поддержки в европейских странах. Да, конечно, там намного хуже, когда мы говорим о санкциях, и каждый боится, что на ухудшение жизни через там, пару лет приведет в политику тех, которая будет намного мягче в отношении там, российской агрессии Путина. Но я не думаю, что так случится. Люди имеют некоторый моральный императив, известный из времен Канта, и это направляет европейских людей очень ясно в сторону поддержки Украины. Так что здесь все хорошо. Если посмотрите на Соединенные Штаты, там давно не голосовали так дружно в Конгрессе. И я думаю, что это уже серьезно. Даже если посмотрим в Китай, да, это последние статьи китайских политологов, которые выражают мнение властей Китая, прямо указывает на то, что Китай чувствует себя преданным российским поведением и чувствует очень много проблем, которых создала Россия своей несогласованной политикой. Так что в этом политическом фронте все хорошо. Может, не все так хорошо на поле брани, но это другой разговор. Такі слова говорити, поле брані. У нас, мені важко говорити, тому що... Так, Аліна, краще ти постав питання, тому що мені важко говорити поле брані. Я не хотів би... Нет, все так. Рома просто переживает эмоционально все, что происходит. Мы все переживаем, и он это имел в виду. Так, Ром? Я же права? Так и есть, да. Да. Аудрюс, у меня такой вопрос. Ты просто сейчас сказал, мы когда с тобой до этого говорили, да, ситуация действительно изменилась. Ты говорил, что коллективный Запад – это москальский нарратив, да, никакого коллективного Запада нет. Тогда ты говорил об особой поддержке Великобритании и говорил, что у Великобритании есть определенные планы, что будет, вернее, Великобритания лучше всех понимает, что будет с Российской империей и готова идти до конца. Вот если можно, поясни здесь, что ты имел в виду. В чем готовность идти до конца относительно Российской империи? Победы над ней. Начнем с того, что великое противостояние, да, вот все то, что происходило в XIX веке, никуда не делось. И исторические тенденции, они живы до сих пор. Если уж говорить про Великобританию как страну, которая помогала нам во всех наших восстаниях во время царской оккупации. Я думаю, что аудио сейчас подключится, я так понимаю, что там что-то случилось. Я просто дивлюся на карту воєнних дій, там, де у нас відбуваються контрнаступи, і поки Аудрюс вже підключився, просто є контрнаступи, і це добрі новини. І я сподіваюся, що ці контрнаступи вони будуть відбуватися далі системніше, тому що зброя надходить, якій протистояти москалям нема чим. Окрім свого гарматного м'яса, яке вони кидають, перетворюють на фарш, і ракетних обстрілів України, але вже було заявлено, що нам ці ракетні обстріли, все одно озброєння буде надходити, логістично це продумано. Я вірю в Збройні Сили України, так що слава Збройним Силам України, слава Україні. Продовжуйте, тому що ви випали там. Да, Я хочу сказать, что у британцев есть очень хороший опыт управлять ситуацией, связанной с Россией, с 19 века. Да? Ну, и если в 20 веке, когда Британия попала в Евросоюз, она была практически на
лишена возможности самостоятельно проводить политику, которая бы ставила Россию на место, то действия Франции и Германии, когда Британия была просто вытеснена с Евросоюза, да, это не был Брексит в моем понимании, да, они создали исключительно хорошую ситуацию, когда британцы смогли действовать быстро и эффективно, понимая, что Европа это не только вот эта игра русских и Путина с европейскими лидерами. Тем более очень удачно появился премьер-министр, который, я смеюсь, что это инкарнация Черчилля, но это человек, который изучал биографию Черчилля и прекрасно понимает, что эффективное действие, она опирается на некоторый характер. Характер – это судьба. Да? Вот и это очень хорошее совпадение ситуации разрешает Британии реализовать опять старую политику, в которой Россия ставится на место. Так как я начал этот разговор с того, что во времена наших восстаний с 1794 года, после раздела польско-литовского государства, британцы всегда помогали нам, даже оружием. Так что они сейчас знают, в которую сторону мы будем стрелять. Лучше, чем кто-нибудь другой в Европе. На данный момент этого абсолютно хватит. Я думаю, что для европейцев то, что происходит сейчас, тоже было неожиданностью. И пока европейские страны не понимают, чем должна кончиться война между Россией и Украиной, то есть какой конец будет приемлем всем, я очень боюсь, что европейцы опять примут за конец войны какое-то промежуточное положение, которое будет значить, что 3-4 года и война опять станет нашей реальностью. Потому я надеюсь, что и в этой ситуации британцы поймут, что единственный выход в этой ситуации – это дробление России на зоны влияния, пока там не станет формироваться другие подходы к демократии, к миру, к соседям. Коротко так. Дякую. Рома. Ну, ви знаєте, Извиняюсь. ні, ви все можливо правильно говорите. Мені важко просто емоційно, тому що я живу в країні, на яку напала Росія, яка, в принципі, Московська імперія, та, по суті, яка вбиває тисячі людей, там, де у нас триває фронт, і ви говорите, ну, можливо, це розважливо, там, з європейської точки зору, все правильно, все відбувається. У нас же емоційний стан, він важкий, ви це прекрасно розумієте, що ми хочемо, щоб війна скінчилася завтра і ми перемогли якомога швидше. Але люди гинуть, і навіть поховання, які були тут днями, там, де я перебуваю, блокувало центр селища, тому що люди виходять прощатися навіть з двома загиблими на фронті. І дуже, дуже близько сприймають це до серця. Давайте я відійду від цього наративу. Все ж таки, давайте подивимося в майбутнє. Це важливіше дивитися в майбутнє. Яким може бути об'єднання стратегічне і важливе Литва, Польща, Україна, можливо, Білорусь, коли вона стане нормальною. І як ви це собі бачите, тому що ми цю тему міжморя або інтермаріум вже піднімали неодноразово. І мало того, у нас є цикл програм, який називається «Інтермаріум», завдячуючи Альвідосу Нікжентайтісу і фонду Гедройца. Давайте дивитися в перспективу, чи можливе таке об'єднання і що воно означатиме взагалі для європейського континенту. Там, чи не будуть пручатися такі адепти
європейської єдності, які виявилися гнилими рибами, як Франція, Німеччина, Нідерланди? Ну, я вам отвечу, что еще в 90-х НАТО мы предлагали как такой концепт, понимая, что нужен барьер, нужна буферная зона. Мы еще не были членами НАТО, когда предлагали идею этой группы, которая нас защищает Европу. Но после этого жизнь и возможности разделились, и даже Украина долгое время она не ставила перед собой этой цели. Мы двинулись в НАТО. То, что казалось абсолютной фантазией 90-х, сейчас становится больше, чем политической реальностью. Это становится целью. Ну, как мы все понимаем, Европа будет стараться ограждать себя от потенциального агрессора некоторой зоной, которая привыкла воевать. И в закрытии, да. И я думаю, что это становится все больше и больше возможным. А когда британцы предложили идею тройственного союза, который до сих пор является в Британии известным делом только среди политиков, близких Борису Джонсону, это была такая проба посмотреть, какая реакция на это пойдет. И сейчас я могу вам сказать, что к этому тройственному союзу мы будем близиться также. Просто это невозможно, что Литва не была частью такого. Відпадає зв'язок. Зважайте, що Я думаю, Украины, Сейчас, Беларуси в сейчас. стороне от Украины и от Литвы. Я почув, знаєте, оскільки все одно проблема із зв'язком, але я почув, що Литва так в той чи інший спосіб долучиться, тому що вже був утворений Люблінський трикутник, Україна, Польща і Литва, і тому тут ясна річ, що гуртуватиметься якась коаліція з незалежних країн, частина яких в Європейському Союзі, це нікому не заважає. Я маю на увазі Литву, Польщу і Велику Британію, яка не в Європейському Союзі, тому в неї більш розв'язані руки. Я казав, що неминуче, в принципі, утворення коаліції, тому що люди, які в цій коаліції, тобто країни, які в цій коаліції, вони прекрасно розуміють усі небезпекові фактори, які існують загалом для Європи і для світу, не тільки для України. Україна опинилася, вибачте, в цій ситуації, власне, можливо, через свою провину історичну, тому що якби не Україна не долучалася до створення імперії і навіть до утворення цієї московського князівства на перспективу через Юрія Долгорукова, то вона б, може, і не мала б спокутувати зараз свої власні гріхи. Це просто треба усвідомлювати, що, як писав Гоголь про Тараса Бульбу, чим я тебе породив, тим тебе я і вб'ю. І ми до цього повертаємося, це зациклений історичний процес, очевидно, і треба просто мати залізну витримку. Я дякую, що ви долучилися до нашого етеру через ініціативу Алєни. вопрос, ты Там. закрываешь? Я Или у нас закриваю. новинки? У нас, по-перше, Ага. новини, по-друге, у нас лишається не так багато часу, а здається, ми вже все сказали, і по-третє, у нас поганий зв'язок. Ти знаєш. Так що Вот зв'язок так, ну, є питання якесь? да. Ну, Тоді пропозиція проста: лишатися на зв'язку, навіть з поганою якістю, послухати новини попробуємо. і продовжити. Так, і продовжити після вже випуску новин, які нам підготували. Вони важливі, тому що ми не встигаємо відстежувати все, що відбувається, одночасно перебуваючи в етері, говорячи і
читаючи стрічки новин. Так що 5 хвилин і ми вертаємося. Слава Україні! В етері новини. Служба безпеки України повідомила, що з початку повномасштабного вторгнення Росії провели 9 обмінів полоненими. Додому повернули 324 українців. А американські гаубиці М777 вже працюють по рашистах. Далі відео. 52 раз, 80, 730, 73 раз, 25, 988. Огонь! Пенсіонерка Анна Іванова, яка вийшла з червоним більшовицьким прапором на зустріч українським військовим, кляне російську армію за зруйнований дім. Усупереч розпропаганді, син Анни Іванівни не вивозив її в Росію, а сама вона розібралася, що її дім обстрілюють російські окупанти. Анна Іванівна каже, що вийшла до українських військових, бо гадала, що це окупанти, і намагалася примиритися з ними червоним більшовицьким прапором, аби вони не громили село і Україну. Зараз бабуся почуває себе зрадницею. Ізраїль зобов'язався не допомагати Московії обходити санкції, повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Далі цитата. Розмовляв з міністром закордонних справ Ізраїлю Яїром Лапідом, щоб привітати його з Днем Незалежності Ізраїлю. Подякував йому за гуманітарну допомогу та підтримку України в ООН. Він запевнив мене, що Ізраїль підтримуватиме Україну під час і після цієї війни, у тому числі запобігаючи уникненню санкцій та допомагаючи відновити Україну, написав у Твіттері Дмитро Кулеба. А на міжнародній конференції донорів пообіцяли виділити для України $6,5 мільярдів гуманітарної допомоги. Зокрема, Євросоюз анонсував додаткову допомогу на 200 мільйонів євро. Про збільшення допомоги також заявили приватні компанії Google та AstraZeneca, а Угорщина пообіцяла долучитися до відновлення Київщини та лікування українських військових. Генпрокурорка Ірина Венедіктова попросила українців утриматись від жорстких емоцій з приводу затримання Анатолія Шарія. Іспанія може розгладити політичне переслідування блогера та відмовитись видати його Україні через радикальні висловлювання. Володимир Зеленський та президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр в телефонній розмові домовилися залишити минуле позаду, аби зосередитись на майбутній співпраці. Раніше візит президента Німеччини в Україну не відбувся через те, що його присутність там визнали небажаною через грішки минулого. І на завершення Італія передала українським рятувальникам 45 пожежних автомобілів. Пожежні машини вже прибули до логістичного центру Європейського Союзу в Словаччині. На цьому це поки що всі найголовніші новини. Більше читайте в телеграм-каналі uman.ua, посилання на який є в описі. Бережіть себе, своїх рідних і слава Збройним силам України! Так, ми вертаємося до розмови. Я тут хотів би зауважити, якщо мене хтось сприймає дуже різким і надто емоційним. Ну так, у нас є війна гаряча і фаза, і тому мені можуть бути властиві якісь емоції, тому що людям в Україні дуже важко переживати емоційно цей стан. Ми знаємо, що Литва – це наш союзник, вірний, правильний, уже багато років.
Тобто це, можливо, один з найкращих союзників України, тому я перепрошую за, можливо, свою зайву емоційність. Алена, питання. Да, так, у меня питание. Я уж воспользуюсь возможностью. Алдрюс, ты слышишь? Ну вот у нас, Я вас да, слышу. опять со связью. Ні-ні-ні, Ты все нормально. слышишь? Да, я вас хорошо Да. слышу. Да-да-да, я уж воспользуюсь возможностью, то, что ты в эфире. И мы сейчас говорили об этом союзе, а что Беларусь? Понимаешь, мы же сейчас находимся в таком состоянии непонятном. С одной стороны Рашка, и с другой стороны Рашка. Да, и я знаю твое отношение к событиям 2020 года. Как ты думаешь, это будет развиваться? Ребята ездят по Европе, ребята сидят в Литве. С одной стороны Лука, с другой стороны его альтер-эго такое же. Придут ли национальные силы? Как это сделать? Придут ли проевропейские силы? То есть есть ли потенциально у Беларуси, вот сейчас кроме батальона Калиновского, по большому счету, и пару блогеров, ну и, безусловно, Зенона Поздняка, который не в Беларуси, по большому счету, и нет представителей других сил, да, кроме вот этой вертикали построенной. Я знаю, что ты считаешь эту вертикаль прокремлевской, я знаю, что ты думаешь о 2020 годе, об их появлении, но они, тем не менее, сегодня в Вашингтоне, ты говоришь, что все понимается, и тем не менее они есть. И сможет ли каким-то образом Беларусь встроиться вот в этот союз, условно? Веришь ли ты вот в победу сил добра, давай назовем их так? Но меня больше интересует не ваши политики, даже оппозиционные, а ваше общество. И давайте говорим прямо, я не очень рад тем обществам, которые я вижу в Беларуси в социологических исследованиях на данный момент. Но я рад динамикой. Понимаешь, можно сказать, я вырос в лаборатории социологических исследований. И то, что я видел в 2020 году, все-таки отличается от сегодняшнего дня и в позитивную сторону. То есть люди начинают понимать, что старый мир с Лукашенко, с его баранками и подачами, да, он уже не спасет их, что надо мыслить по-новому. Появилось много новых молодых людей, которые понимают, что больше так оставлять не надо и нельзя. И вот сдвиги в профиле общества очень и очень позитивные. И ваши учителя прямо за границей, в Украине. Понимаете, это является не только позитивными знаками, это является, на мой взгляд, гарантом, что еще 2-3 года, ну скажем, давайте еще дойдем до конца войны в Украине, и мы в Беларуси будем иметь другое общество. И на наш союз между Черным и Балтийскими морями придут уже другие люди. Многие из них даже вспоминать не будут, как они мыслили во времена Лукашенко. Они будут думать, что они всегда были вот такие. Да? Но давай поговорим про любое общество. В любом обществе тех, которые готовы побороться, это от силы 4%. Вот таких людей у вас тоже где-то 4, даже 4,5%. И они потянут за собой других. Пассионарность этих является заразным фактором. Так что все хорошо. Давайте, скажем так, время ваш стратегический союзник и время в войне, в которой и вы находитесь, зачитывается 3 раза, потому и процессы пойдут намного быстрее в Беларуси. Я очень и очень желаю вам этого и думаю, что мы еще успеем в Беларуси поднять наши общие флаги.
Вот так. В общем, ты ответил обще, но тем не менее, я надеюсь, что ты в это веришь. Смотри, тут не вообще нельзя ответить. Просто я знаю многих белорусов, которые в Литве, я с многими работаю. Да? Я работаю с теми, которые воюют в Украине. Все хорошо. Эти люди раньше или позже вернутся в Белоруссию, и они поставят на места и сегодняшнюю власть, и ваших так называемых оппозиционеров, и как вы там их называете. Понимаете, что я не очень-то верю газпромовским банкирам в виде кандидатов в президенты Беларуси. А мені нема що додати. Я Да, нема що додати. лише можу сказати ачу вам за те, що ви взяли участь у нашому етері і правильні поставили акценти. Думаю, не востаннє. Тому що у нас то війна, у нас стільки етерів через те, що війна. Ну, у нас 6 на день. У нас стільки не було, ми так не працювали. Ми в 71-му дні війни. І у нас 6 етерів на день, і тому, а війна завтра не скінчиться. Ну, це об'єктивний фактор, хоча хотілося б, щоб завтра. Тому, можливо, ми ще побачимося, неможливо, а точно. Тому що є про що говорити, далі обговорювати. Тому вам дякую за участь. Дай Боже вам здоров'я і нехай Литва тримається і слава Україні. И вам, Героям и слава. украинскому народу всего наилучшего. Только, к сожалению, я не могу сказать, что война закончится быстро. Ну, И я могу сказать только то, что пожелал когда-то Конфуций. Учитесь строить дома на вулкане и долго жить в опасности. Это надолго. погана новина. Тобто поганий висновок насправді, але я з цим нічого зробити не можу. Я маю на увазі, що заперечити або спростувати. Я не знаю, наскільки це, і всі ми хочемо, щоб це скінчилося якомога швидше. Далі ми лишаємося з Аліною. Та у нас там 15 якихось хвилин, а відео в мене тут, вибачте, використаних аж 2 з усього переліку, який я собі склав. Але є цікава новина остання, я це кинув. Це 69-те відео, яке прошу приготувати, 69-те. Оця от бабця з червоним прапором, яка стала певним символом для московитів, тобто вони в Білгороді тут же поставили, вже в Маріуполі її вліпили, якщо я не помиляюся. Але справа в тому, що не все так однозначно, як говорять ці от московіти. Насправді бабуля або бабця, або як її назвати, вона просто не знала про те, що все відбувається. Вона була в певному інформаційному вакуумі. І співробітник Центру стратегічних комунікацій її відшукав. І вона зараз перебуває в одній з міських лікарень Харкова разом із своїм чоловіком. І вона отримала всю інформацію, і точка зору її помінялася, як не дивно. Так що пам'ятник якийсь девіативний. Поспішили москалі, як завжди. Дивимося 69-те відео. Прошу. В цьому будинку на околицях Харкова жила така собі Анна Івановна Іванова. Жіночка, з якої зараз на Росії ліплять справжнього ідола. Їй ставлять пам'ятники. Так званий мер Маріуполя пообіцяв, що в центрі міста поставить їй пам'ятник. В Белгороді вже ставили. З неї малюють різні мурали та все інше. Ви можете подивитися, в якому стані наразі знаходиться будинок. Після того, як на подвір'я Анни Івановни влучила російська міна, її звідси до міста було евакуйовано українськими бійцями. Безпечне місце. От один з бійців, який виводив Анну Івановну до Харкова. А оце, дивись, знімай. От валялась. Ну, це Анні Івановні, того, кого вона так ждала, прилетіло до подвір'я. Після цього вона, я думаю, поміняла свою думку.
про перебування російських військ на території України. Більше за все вона переживає за своїх тварин. Тварини, ці як ви собачки. бачите, да, не голодні, нагодовані. Українські бійці цієї бабці, яка випадково, скажімо, сталася ідолом на Росії, вони їй допомагають. Сьогодні теж повеземо туди тушонку і таке інше там продукти. Всі хороші ребята. Вони охраняли нас там рядышком. О, подкормляють. Вон башку навозили. Опять. О, чуєте, що? Так стріляють. Гупає постійно. Сиди. Бесы. Преисподнюю ада. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй нас. Дело, конечно, паршивое, что Тяжко. это Россия пошла так с войной на нас. Очень паршиво. Я не думала, що так будуть гримихати нас. Ну, та зато ви тепер знаменитость. Лучше б знаменитости не было, а и войны не было. И моей знаменитости, чтоб не было. А лучше б войны не было. Я просто думала, що поздравити росіян, що прийшли, щоб сказати, щоб більше не громили тут, а мирно рішали вопроси. Ну, предатель, виходить. Та хто вам, бачите, ніхто ж не каже, Ніхто ж що вас не предатель. Зато народ убивають. Наробили росіяни, не то, що нужно. Насправді, Слушай, так. ну, старый человек, она может в чем-то и не разбираться. По мне, понимаешь, этот памятник бы все равно появился, будь это бабушка или не будь. Этот памятник отражает их суть. Вспомни все эти памятники, которые у них идут парашки. Их куча. Они придумают. Вот здесь был повод в виде бабушки. Но не было бы бабушки, они бы все равно его поставили. И они будут их ставить. Як тобі сказати? Там... Як тобі сказати, Лена, у нас зовсім мало часу лишається, але менше з тим. Ця бабуля, це ж Харківська область. Я от там, де зараз наші йдуть в контрнаступ, там, де Ізюм, і я на карту уважно дивлюся, я ж там бував дуже часто. І оці от бесіди з подібними людьми, ну, коли Януковича, чому ви голосували за Януковича? І така от маячня якась несеться, як у цієї бабулі, оцей вінігрет в голові. Тому що я думала, я хотіла, от це все, і це просто, це, вибачте, гівно в голові, яке лишилося. І я не переконаний, що вона до кінця усвідомила, ця бабуля з цим дідом, який хрестить щось, якесь повітря, що вони усвідомили до кінця, що відбувається. Це їх треба привозити в Маріуполь, показувати загиблих в драмтеатрі, показувати розтрощене місто. В Харків їх повозити, так, я їх не знаю, чи возили. Тому що це насправді страшні люди. Страшні люди, які, ну як, вони дорослі, але у них немає ні свідомості, ні розуміння. Якийсь, типа, просто шлак в голові. І тут я не буду толерувати вік. Говорити, ну, це старі, мудріші люди. Ні, це не мудріші, це долбойоби, блядь, просто старі долбойоби, яких дуже багато в Україні. Дуже багато. І це те, з чим ми мали справу, і вони голосували і за Януковича, і за комуністів. І вона виходила з червоним прапором Радянського Союзу. Що в голові має бути для того, щоб виходити з червоним прапором Радянського Союзу на зустріч окупантам? Потім, коли вона сидить... И червоним прапором, и тут же крестится. То есть, понимаешь, все сочетается. Це правильно, тому що це православ'я головного мозку, мається на увазі РПЦ, яке є пропагандистським підрозділом. Тому не йому ніякої ці бабулі і подібним істотам в Україні, з ними треба прощатися. Ну тут уже, знаєш, Господь Бог сам прийде, тому що вже там вік такий критично-граничний. І
Я навіть не буду говорити дай Боже здоров'я, хоча кожному треба бажати здоров'я. А здоров'я я сьогодні хотів би побажати Ользі Соломійчук, в якої сьогодні день народження, і яка його святкує, яка робить багато корисних справ, волонтерить і так далі. З подякою до пані Олі. І, можливо, треба показати, тут в мене багато відосів, які не використані насправді. Польща все ж таки, от якщо говорити про те, що треба робити, то Польща встановила такий кордон, причому такий усвідомлено хороший кордон, це 53-те відео, це паркан. Це реальна стіна поміж двома світами, можемо подивитися, будь ласка. Ну, це кордон поміж Польщею і Білоруссю. Там, де Лукашенко намагався атакувати, це одна з спецоперацій, фактично, напередодні другої фази війни, яку ми називаємо «Гарячий 71-й день». Як би прикро не звучало, але це реальність, з якою ми маємо рахуватися. Ти знаєш, допомагає насправді творчість в тому числі. І так от до кожного етеру готуюся. Тут же ж багато в мене відосів, але тепер треба обирати, бо в нас змістовні були сьогодні бесіди. Дехто каже, нашого ви Гадомського покликали як юриста. Ну, він вертає вас до реальності, змушує читати закони і дотримуватися законів. Якщо ви хочете перемогти, то не лише емоцією, тому що ми всі емоційні зараз дуже сильно, і навіть я в бесіді з нашим литовським колегою, можливо, припустився емоцій, за що дуже перепрошую. Але мистецтво допомагає. Я підводжуся до того, що ми зараз 59-те відео послухаємо, тому що театр Івана Франка, вони роблять цикл «Поезія незламних». Поступово викладають, і сьогодні Оксана Жданова «Візьми лише найважливіше». Це вірш, і, напевно, з ним будемо завершувати, потім з тобою поговоримо хвилиночки 2. І всім подякуємо. 59. Чекай, будь ласка. Потерялись. Ні, Дмитро попросив зачекати. Це не так просто. Він просто не слухав, що я казав, 59-те відео. Так буває. 59-те ти мені сам номер скинув. Меня тут спрашивают, я одну секунду отвечу, пока ищется. Задают вопрос, почему я не освещаю, что сегодня Лукашенко там что-то сказал про ядерную войну или не ядерную. Я сразу отвечу. Мне совершенно неинтересно, я не освещаю, что говорит Лукашенко. Он сегодня говорит одно, завтра говорит второе, поэтому это не имеет вообще никакого смысла. Поэтому, друзья, не пишите, пожалуйста, мне вот это в личном чате. Покажу, Мы все откуда. прекрасно понимаем расклад. А я сейчас покажу, откуда готовили нападіння. Те, що він говорить, Лукашенко, я доповню, поки 59-те відео. Можливо, Дмитро перезакачує. Зараз є, це прекрасно, що є, але те, що він говорить, то насправді Лукашенко просто дуже сильно сциться. Тобто він же каже, ми ж сусіди, ясна річ, і я про це теж говорив. Що ми всі перебуваємо в Європі. Ви вчіть географію, подивіться на карту. Якщо у Путіна вистачить там клепки в голові нанести ядерний удар, це ядерна катастрофа для всієї Європи, включно з європейською частиною Росії в тому числі. І для Білорусі, і для будь-якої іншої країни. Удар по Україні – це безглуздя повне. Це недалеко, це в тебе просто, це все одно, що шарахнуть по І не факт, що Україна не відповість, і інші не нанесуть відповідний удар.
це безглуздя, це божевілля. Хоча нам кажуть, що він божевільний, він може все, що завгодно. Все, що завгодно, він може зробити з собою, але Айдер, я підкреслюю, цей етер, хто не дивився, він говорить, що гопнік, маніяк, він в принципі отримує задоволення, коли він комусь робить зле, але він боїться смерті. Так що тут ми вже ставимо крапку в бесіді, тому що там 2 хвилини лишається, а вірш знайшовся. Врешті-решт. Я розумію, що ми якось так спонтанно все йдемо в етер. Я дякую тобі за участь і проанонсую, хто буде далі. Це важливо, тому що не облишайте без уваги Данила Яневського, Катерину Пітєніну. Вона знову повернулася до наших етерів. І там буде Микола Жалнін. Це наш глядач з Краматорська, він же ж Микола 2000. Бо він в Краматорську, він не виїхав. А у нас бої якраз точаться на Донбасі. Ви прекрасно розумієте, що ви дістанете інформацію з перших вуст. Так само, як ми вчора дивилися на поруйнований, розбомблений театр в Маріуполі. 12 хвилин, але воно того було варте. І вночі з вами буде спілкуватися Сергій Неретін в компанії з Олексієм Мустафіним. Не заперечую, все має на це місце. Ну і зараз слухаємо вірш «Візьми лише найважливіше». Дякую, Арено, і слава Україні! Дякую. Героям слава. Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони. Візьми срібні ножі. Візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі. Візьми хліб і городину. І просто йди. Ми ніколи більше не повернемось сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи. Всі. До останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити з сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці. Нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам тікати від псів, спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах. Дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться. І ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь. Не буде звичних посад. Не буде сонного світла серед нічних осель. Не буде зелених долин і заміських пустель. Буде розмазане сонце над плацкартним вікном. Буде холерна яма, залита вапном. Буде криваве взуття на жіночих ногах, вимочені вартові в прикордонних снігах. Підстрелений листоноша з порожнім мішком. Підвішений за ребро священник з безжурним смішком. Цвинтарна тиша. Гамір комендатур. Списки загиблих друковані без коректур. Такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє. Thank you.